Юнати неодноразово беруть участь у різних конференціях. Зазвичай на подібних зустрічах вони обговорюють екологічні проблеми та розглядають можливі шляхи їх вирішення. Цього ж разу присутні переслідували іншу мету. Конференція – це якби ітог того, що ми зробили за год, де ми прийняли участь, в яких конкурсах. Руководителі кружків совместно зі своїми воспитанниками розкажуть про те, чим вони займалися в прошлом году і наметять плани на будущий. Більшість дітей вже не перший рік займається в гуртках. Вони залюбки поділились з нами, чому обрали саме їх. Наш кружок називається «Юні психологи». Ми вивчаємо людей, душу людей, среду обитання, де ми живемо. Це дуже увлекательно і познательно. Я записалась на кружок, потому что мне очень нравятся цветы, природные материалы и делать из них различные поделки. Аби ближче пізнати один одного, юні психологи провели для аудиторії цікаві тести та конкурси. А ось студія екологічного дизайну підготувала майстер-клас. Вони навчили присутніх робити троянди з кленового листя.